13 березня пішов в життя український вчений, професор Харківського національного університету радіоелектроніки Володимир Поповський. Шануючи пам'ять діяча науки, в музеї Вишу 20 квітня відкрилась виставка «На честь вченого». Сьогодні 40 днів з дня входу Володимира Володимировича Поповського, доктора технічних наук, професора, основателя научної школи по проектированию управления адаптацией телекоммуникационных систем, заведующего кафедрой инфокоммуникационной инженерии. Володимир Володимирович був автором понад 300 наукових праць, 6 монографій, 8 підручників, 4 з яких мають гриф Міністерства освіти і науки. Ім'я Володимира Володимировича широко відомо в наукових колах України та за кордоном. Він був членом експертної ради Вищої атестаційної комісії, членом IEEE та головним редактором електронного журналу «Проблеми телекомунікацій». Чи глиба чоловік епоха, який вложив душу практично у всіх нас, который практически всех нас на кафедру брал, меня он брал на кафедру, да и большинство из вас. Человек, который создал эту кафедру, материально-техническую базу, Владимир Владимирович поднял с элементарных вещей до самой лучшей материально-технической базы в Украине по телекоммуникациям. Познайомитись з експозицією та докладніше дізнатися про наукове життя вченого можна буде в музеях НОРЕ до 27 квітня.